Храм святих Володимира та Ольги Української греко-католицької церкви на вулиці Пилипа Орлика зводять із 1999 року. Цьогоріч наприкінці січня частину ялин та беріз, які росли на території храму, вирубали. Згодом місце відгородили парканом. Мешканці прилеглих будинків дізналися, тут заплановано зводити житловий багатоквартирний будинок. І це викликало у них відверте незадоволення. Ви собі уявіть, парку, так, як це буде виглядати, шикарний храм і багатоповерхівка, як це буде виглядати, це в голові не вкладається. Хто поверне ті насадження, які були, дерева, які садили Маша, Вова, Арапєтова, тетя Марія, тетя Клава, покійні всі, де вони ті дерева тепер, де та пам'ять? Прилеглі до храму будинки зведені ще у 60-х роках минулого століття, тож водночас їх мешканці остерігаються, що зведення нової багатоповерхівки може призвести до руйнування їх домівок. Влада Тернополя пояснює, вирубані зелені насадження статусу скверу чи парку не мали. Крім цього, у генплані міста ще за радянських часів тут планувався 16-поверховий будинок. У 1999 році ця земельна ділянка і державний акт на неї були надані єпархії. Зведення тут багатоповерхівки зашкодити прилеглим будинкам не повинно і є цілком законним. Все будується згідно генерального плану в межах державного акту, наданого за 99-й рік. Громада, тобто парафія сама, вправі розпоряджатися, може будувати дзвіницю, може будувати парафіяльний будинок, як це роблять інші храми по вулиці Злуки, по вулиці Репіна, по вулиці 15 квітня чи по вулиці інші. Тобто ніхто нічию територію не забирає. Громада вирішила, що для забезпечення завершення храму потрібно будувати будинок, який буде пізніше відгороджений від церкви, буде функціонувати автономно, а храм з своїм комплексом споруд із дзвіницею, яка буде в ту сторону, буде функціонувати окремо. Настоятель храму отець Роман каже, завершити будівництво релігійної споруди за гроші благодійників та пожертви прихожан вкрай важко. Тому ще у 2009 році церковна рада проголосувала за залучення будівельного інвестора. І впродовж 3 років церква уже виготовила необхідну документацію. На основі цього документа було проведено підготовчі роботи з видаленням, в тому числі, і зелених насаджень під перспективну забудову соціально-громадських приміщень для потреб громади і з надбудовою житлового будинку. Станом на сьогоднішній день проєкту немає і макету немає. І тому говорити, власне, про те, скільки і що тут буде, є недоречним. 13-й купольний храм Володимира і Ольги. Хто його будує? Питання. Господь будує. Через кого? Та завжди Господь посилає людей. Законність зведення будинку на території храму святих Володимира та Ольги підтвердив і депутат міської ради від цього округу Михайло Окаринський. Якщо в генеральному плані і в іншій документації передбачено, що на цій землі можна робити перше, друге, п'яте, десяте, якщо ця громада, ця юридична особа, оце перше, друге, п'яте, десяте збереться робити, то вона має на це юридичні і законні підстави. Люди, які знаходяться за межами цієї ділянки, які в сусідньому будинку, кажуть, ми проти. Ну, значить, є якась законна процедура, подавайте в суд, звертайтеся в інші органи, для того, щоб чи скасовувати якісь рішення. Ніхто ж не каже, що проти чи за, просто ніхто не вивчав думку. Якщо зараз ми зберемо підписи, проведемо збори з протоколом, з реєстрацією, і виявиться, що всі за, розійдемося і на тому закінчиться, які проблеми. Ніхто ж нікого не збирається бити за якусь іншу точку зору. Голосування громади, яка прийшла на збори, завершилося одноголосним проти. Громада вирішила таким чином, що потрібно створити ініціативний комітет, який би зміг займатися цими питаннями. По, скажімо, від представників будинку номер 2 і номер 4 вулиці Орлика, які найбільш активно займають тут позиції. І, звичайно ж, подати звернення до патріарха Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука з проханням, те, щоб він разом з підписами, які ми зібрали, про те, щоб відмінити цю забудову. І разом з тим про зняття отця настоятеля цього храму із його посади. Зважаючи на таке рішення, будівельний конфлікт на вулиці Пилипа Орлика у Тернополі, очевидно, матиме продовження.